Все нормально. Всіх вітаю. Я зараз знаходжуся на вулиці Обухівській в місті Київ. Сьогодні близько 10:30 зі слів жителів. Тут була спроба рейдерського захоплення такого будинку, котрий є на сьогодні гуртожитком для переселенців. Раніше цей будинок належав регіоналам. Коли почалася війна, регіонали поїхали, наскільки мені відомо, в Росію. І з тих пір тут поселилися переселенці, ну, на різних поверхах різні їхні спільноти жили. От, але в лютому цього року фонд гарантування вкладів, якому через різні ітерації перейшло власність ця будівля, вирішив продати цей будинок за аукціон і, власне, продав. Кажуть переселенці, десь приблизно за 4 мільйони гривень. Виходить, що ціна покупки цього будинку, котрий будувався як елітне житло для людей рангу Арбузова, тоді, як кажуть, нібито кажуть, будинок Арбузова, хоча, звісно, це не будинок його, а це один із його соратників, продали за $120 за квадратний метр. Тобто загальна площа 1400 квадратних метрів цього будівлі і так далі. Непогана ціна, я вважаю. Але у нового власника тут виявилася очевидна проблема, що потрібно якимось чином викинути тих, хто тут живе. А тут живуть, нагадаю, тут офіційно зареєстровані громадські організації переселенців. Тут от один із них якраз страждав, він переселенець Криму, так зареєстрований його камеру. Він зараз перебинтований, він оборонявся. Тобто вранці близько 30 людей спортивної зовнішності і статури сюди застрибнули. Почали всіх звідси викидати, тих, хто тут живе. Ну і відповідно постраждали люди. Чому ця ситуація взагалі не мала б статися? Як слід було правильно тут поступити? Насправді реальна власність цього будинку це була до лютого цього року Україна. Держава Україна. Тобто держава Україна фактично забрала цю нерухомість з банкрутівної фінансової структури регіону. І мала всі можливості тут обладнати дійсно соціальне житло для переселенців, тобто гуртожитку. Ну, чомусь цього не сталося. Більше того, київська міська влада також, маючи достатньо великі бюджети для того, щоб облаштовувати нормальне життя в місті Києві, сьогодні децентралізація дійсно дала Києву колосальні бюджети. Могла б теж тут зробити щось типу соціального житла спеціально для переселенців, для того, щоб, як мінімум уникнути оцих от постійних конфліктів, які тут виникають. Переселенці, принаймні ті, котрі живуть тут зараз, там 16 чоловік, я сьогодні питав, їх 16 чоловік тут живе, оскільки достатньо поганих умов, це абсолютно не комерційно тема. То вони погоджуються на цей варіант, вони погоджуються на те, що можна було платити якусь мінімальну плату за те, що тут вони проживають, що просто був облік використання цієї житлової площі і так далі. Але, на жаль, ніхто цим займатися не захотів, всі вирішили, що давайте це продамо. В результаті тут осердя такого криміналу, котрий зараз ми спостерігаємо його саму апогею сьогодні, з побиттям людей, нанесення травм, і жіночка, один з лідерів цієї громади, вона скаржиться на те, що забрали під час штурму її гроші тут, котрі в неї були. Ну, це можна було прогнозувати. Тобто, я вважаю, що відповідальність все-таки фонд гарантування вкладів. Кабінет міністрів, котрий мусить займатися ветеранами, які тут проживають, переселенцями, які тут проживають. І отакими якби темами це власне компетенція тих чиновників, котрі Міністерство соціальної політики, котрі Кабміні займаються безпосередньо влаштуванням життя наших переселенців. Натомість ніхто цим не займається. Ну і згадаю, що місто Київ, котрі має ресурси для того, щоб зробити з цього будинку конфетку, це було б красиво. Ну розумієте, регіонали втекли, а ми тут зробили житло для окремих навіть категорій переселенців, можна було б зробити, тих, котрі найбільш, так би мовити, потребують. Ні, цього не зроблено, натомість пішли отаким шляхом. Зрозуміло, що ніяка виконавча служба офіційно сюди заходити з політичних міркувань побоїться. Тому що скажуть, дивіться, ви викидаєте переселенців, ви викидаєте тих, хто воював за Україну, і тих, хто не зрадив нашу державу. Вирішили наняти хтось. Пішли звичайним шляхом. Якщо так порахувати, дійсно там
затрати і можливі прибутки для цієї фірми. Фірма називається, зі слів місцевих жителів, це Ліга Інформ, зареєстровано в 16-му році. Власники, як кажуть переселенці, я не перевіряю, що в реєстрі, це якісь офшори. Але зрозуміло, що ну, за цими, скоріш за все, стоять бувші регіонали, котрі полюють за своїм майном, котрі намагаються зараз вирішувати свої питання у такий позазаконний спосіб. Ну і відповідно от вони тут отримали номінальне право власності. Інші категорії людей, нормальні бізнесмени, сюди не пішли, тому що це квиток на війну. Лише ті, хто звикли діяти такими способами, могли зайти своїм капіталом у подібний актив. От, розраховуючи на те, що зараз уже суспільство не так сильно співчуває переселенцям, що ветерани вже не користуються такою величезною повагою, ну вже, мабуть, вони порахували для себе, що прийшов час для таких дій. Я думаю, що вам потрібно, ну, депутатському корпусу, як мінімум, зараз натиснути на Київ і на державу, щоб все-таки вони долучилися до того, щоб вирішити цю проблему. Я думаю, що можна просто, як мінімум, за компенсацію повернути ці кошти, котрі заплатив оцей новий власник. Йому нехай він іде з Богом звідси. І просто нехай місто Київ викупить. Нехай, якщо є бюджет у Гройсмана, нехай Гройсман. І нехай вся ця, весь цей чудовий колектив, не хочу говорити, що погане про них, сюди приїжджає і піариться, який класний вони зробили центр гуртожиток для переселенців. Хто їм це заважає? Це копійки, це 100 тисяч доларів, це скільки, ну нехай там 200 тисяч навіть доларів, це кишенькові гроші для пана Кличка. Да, з точки зору, я маю на увазі київського бюджету. Але, ну, ефект ставлення і символізм був би дуже класний, тому що от актив регіоналів, от ми, як ми його використовуємо, замість того, щоб тут жив якийсь один новоріш і користувався цим своїм майном. Тобто є певна, ну, справедливість у цьому. Натомість зараз це навпаки. Тобто це піар зі знаком мінусу для нашої влади, для наших досягнень. На жаль, якщо нічого не буде зроблено, ця ситуація буде повторюватися. Тобто тут продовжити тренину, продовжать активні бойові дії. Громада не збирається здаватися. Я не виключаю, що тут полетять гранати. Я не виключаю, що тут буде далі літати кулі і що не буде проливатися далі кров. Треба зупиняти тими правовими і політичними способами, які у нас абсолютно є в доступності. Я буду як депутат цьому сприяти. Шкода, що депутатам не дають бюджет на переселенців. Я би за цей бюджет цей будинок викупив у фонд державного майна. Але ж, ну, моя функція на сьогодні інша. Будемо просто про це говорити, звертатися офіційно і працювати. До нових зустрічей, до зв'язку.